Заборонити на час дії карантину масові відвідування кладовищ, розташованих на території Тернопільської міської територіальної громади, також проведення поминальних відправ. Заборонити реалізацію вагового морозива, напоїв на розлив, квас, газовані, охолоджені та інші напої через дрібно-роздрібну торгівельну мережу, а також сезонні об'єкти сфери торгівлі. Наступне – заборонити роботу пунктів прийому вторинної сировини, макулатура, скло, пластик, металобрухт. Наступне – заборонити роботу вуличних автоматів самообслуговування, крім автоматів з питною водою та банкоматів. Тепер наступне – власникам банкоматів та водоматів проводити поточне прибирання не менше 2 разів на день та одноразову дезінфекцію або укласти угоду з управлінням житлово-комунального господарства «Благоустрій екології» для проведення дезінфекції з відшкодуванням коштів за надану послугу.